На цьому тижні Автобазар пропонує BMW 530D Gran Turismo, колір Space Gray Metallic, загальний пробіг 7000 км, трансмісія автоматична, дизельний двигун об'ємом 2,9 літра, ціна 811 124 гривні, терміново. Chevrolet SSR кабріолет 2005 року випуску. Колір червоний. Загальний пробіг 45 тисяч кілометрів. Трансмісія механічна 6-ступенева. Двигун Corvette LS2 V8 об'ємом 6 літрів. Ціна 320 тисяч гривень. Mercedes S550 AMG Firmatic Long 2010 року випуску. Колір чорний. Загальний пробіг 39 тисяч кілометрів. Ціна за домовленістю. Renault Master. Двигун DCI об'ємом 2,5 літра. Кондиціонер. Ціна за домовленістю. І остання на сьогодні пропозиція Автобазару. BMW 535i Gran Turismo X-Drive. Колір Alpine White. Загальний пробіг 9000 км. Трансмісія автоматична. Двигун об'ємом 2,9 літра. Ціна 805 594 гривні. Терміново. Усі випуски програми «Автобазар» можна переглянути на сайті www.avtobazar.ua. Якщо бажаєте розмістити оголошення у програмі «Автобазар», звертайтеся за адресою Златоустівська, 50 або за телефоном 206 56 06.